Варцяни називав колись його ворогом народу за подібні помилки. Зрештою, пішов з команди Вільям Чемінов, але, звісно, емоції Кварцянного – це взагалі окрема тема. Зараз Циганко, 11 метрів, м'яч та Богдан Когут, який буде робити все, аби хоча б якийсь позитив мати наприкінці матчу. Розбігається Циганков і спокійно переграє голкіпера. 4-0. Динамо дуже впевнено стартує у чемпіонаті, знищує Верес. Як інакше назвеш подібний рахунок? Могло бути все інакше, якби м'яч Махнєва зарахували. 3-1, не так нібито вже й боляче, і неприємно, але реальність така, що той м'яч було забито після положення поза грою. До пенальті Вереса ніяких претензій не було. Усі ми бачили, що справді Немчинов зіграв дуже жорстко. Якби, звісно, зіграв м'яч, всі казали, який класний холоднокровний підкат, але Немчинов зіграв примісінку у ноги Циганка.